відьми, привиди, вампіри та інші містичні персонажі. У ніч проти 1 листопада виходять на полювання за цукерками, а в обмін обіцяють молитися за душі померлих. До Хеллоуіну готуються і дніпряни, прикрашають будинки та вітрини арбузами, свічками та павутинням. Щоб створити моторошну атмосферу на вечірці, не обов'язково купувати реквізити в магазинах. Пакети для сміття, гілки з дерев, старі книги та підручні матеріали – це все, що потрібно для прикрас, говорить декораторка Яна. Можна взяти серветки вологі і зробити павутиння. Це дуже, дуже просто і дуже-дуже подобається діточкам. А, наприклад, якщо вам потрібно зробити криваві такі, да, сліди, також ми беремо звичайну гуаш червоного кольору і робимо красиві-красиві, страшенно красиві відбитки. Рамка для фото, мішковина та вологі серветки. З цього можна створити гарненький декор, говорить дівчина. Я зараз ось так пристрелюю. Беремо ось таке павутиння і прикрашаємо. Тут потрібно посадити ось таких павучків. Ось така інсталяція. Запам'ятати моторошні гарні моменти та побажання друзів допоможе чарівна книга. Її також можна створити власноруч. Це буде ось така книга побажань. І прикрашаємо її символом цього свята. Ось так. Придаємо ось таке мишеня. І ось в такій чарівній книзі ваші друзі, які прийдуть до вас на вечірку, можуть залишити вам найстрашніше приємні побажання. Головний атрибут Хеллоуіну – гарбуз Джек. Вирізати його можна вдома звичайним ножем, але не всі сорти підходять, говорить експерт. Є спеціально виведені, вони такі як ліхтарик, так? Кругленькі. Ну, у нас на Україні самий класний гарбуз – це гітара. Ну, можна з нього теж вирізати, але буде так, ну, трошки складніше. Ну і вже буде не такий світильник, як положено. Ніж, маркер і трішки фантазії. І гарбуз Джек буде зустрічати ваших гостей. У нас вже отаке чудо вийшло. Можете так його залишити, але пропоную вам додати декілька нюансів. Більшість символів свята мають свою історію. Гарбуз-світильник пішов від кельтських звичаїв створювати ліхтарі. Вони допомагають душам знайти дорогу в чистилище. Особливими є і костюми. Здебільшого це персонажі класичних фільмів жахів. Антоніна Чайко, Олег Родіонов та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».